Привіт, я Ростислав Романів. Сьогодні ми розберемося ще з однією поширеною помилкою, про яку багато хто з вас запитував. Чи заморожування продуктів позбавляє їх поживної цінності? Давайте зануримося в холодні факти і разом дійдемо до правди. По-перше, важливо зрозуміти, що процес заморожування насправді може бути корисним для збереження поживних властивостей багатьох продуктів. Коли фрукти та овочі заморожують одразу після збору врожаю, вони зберігають вітаміни та мінерали, які при іншому зберіганні можуть бути втрачені. Під час транспортування або зберігання на полицях магазинів дослідження показують, що заморожені продукти за поживною цінністю можна порівняти зі свіжими. Насправді, в деяких випадках заморожені фрукти та овочі можуть навіть містити більше вітамінів, ніж їхні свіжі аналоги, особливо якщо свіжі продукти зберігалися протягом тривалого часу або піддавалися впливу повітря, світла чи тепла, що може призвести до руйнування деяких поживних речовин. Один з ключових аспектів, який слід врахувати, є метод підготовки перед заморожуванням. Швидка обробка продуктів екстремальним холодом зберігає їхню свіжість і поживність речовин, а саме називається шоковою. Однак важливо зазначити, що не всі поживні речовини ідеально зберігаються в процесі заморожування. Наприклад, деякі водорозчинні вітаміни, такі як вітамін С і деякі вітаміни групи В, можуть зменшуватись в процесі балансування, яке часто проводиться перед заморожуванням овочів, щоб деактивувати ферменти, які можуть спричинити псування. Але ось що важливо, втрата поживних речовин під час заморожування мінімальна, порівняно з втратами поживних речовин, які відбуваються зі свіжими продуктами з плином часу. Це означає, що якщо ви не споживаєте свіжі фрукти та овочі одразу після того, як їх зірвали, ви можете отримати більше користі з точки зору поживних речовин від їх заморожених аналогів. Також наступного разу, коли ви будете в продуктовому магазині, пам'ятайте, що заморожені продукти не просто зручні, вони також мають високу поживну цінність. Обираючи заморожені продукти, ви не жертвуєте якістю свого раціону. Навпаки, ви покращуєте його завдяки постійному споживанню поживних речовин, незалежно від пори року. Пам'ятайте, що ключ до здорового харчування – це різноманітність і збалансованість, незалежно від того, чи ваша їжа свіжа, з ферми, чи прямо з морозильної камери. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше фактів, які руйнують міфи. А більше їх буде саме у нашому наступному відео. До зустрічі!